Ганьба! Ганьба! І не ховайтеся за стінами, не ховайтеся за дверима. Заберіть муніципальну поліцію, люди до вас прийшли мирно. Це мирна акція, не тримайте тут поліцію. То тітушки, які мають форму на собі, яка їм по закону не може бути видана. Вони називаються поліцією, це протизаконно. Мукачівська міська влада порушує закони і порушує права людей на кожному кроці для власних інтересів. Для чого в місті муніципальна поліція, яка нічого не робить, яка притісняє підприємців? Хто нам дасть відповіді на ці запитання? Де молода команда? Де представник молодої команди, який привів її в місто, який задекларував чесно, прозоро, справедливо?